Thank you.
І ще один труп іде. Не стріляйте! Ми на вашому боці! Ви певна, Катар? Ленду попросив нас допомогти вам. Наші загони намагаються відбити цей сектор, але легше сказати, ніж зробити. Рілові золотюги тут на кожному кроці. Наші хлопці зроблять усе від них залежне, аби допомогти. Щасти! Дякую. Щасти вам. Я залишуся тут. Спробую їх затримати.
Ми з вами, командири! Ведіть! Супротивник! Ще один труп! Супротивник! Захищайся, джедаю! Вертайся і бийся! Це не так уже й легко. Wa wa na ko mu ri ba.
юна, паста моруня. Штурмовики? Що тут роблять військові імперії? Яка жалюгідна спроба! Ха-ха!